У п'ятницю, 11 жовтня, попри затяжну повітряну тривогу, школа номер 11 перетворилася на справжню кулінарну і патріотичну арену. Головною стравою дня став наш незмінний символ – борщ. Програма свята об'єднала кулінарне мистецтво, національну свідомість і військову тематику. Раді вітати вас сьогодні на нашому заході, присвяченому одній з найвідоміших страв української кухні – борщу. Борщ – це не просто національна страва, це візитна картка України. Частинка нашої культури, яка передається з покоління в покоління. У кожній родині є свій особливий рецепт борщу, і він відображає любов і турботу тих, хто його готує. Основні події розгорталися на шкільному стадіоні, де облаштували справжню польову кухню. Військові з місцевих частин зварили запашний борщ. Смаколиками вдалося нагодувати майже 400 учнів. Кожен котел по 130 чоловік. Ми варимо тільки два котли. На 260. 10 кілограм м'яса, десь 20 кілограм капусти, буряка, моркви, теж десь по 10 кілограм кожного. Проте кульмінацією свята став пісенно-кулінарний марафон, де учні проявили свої таланти наповну. Кулінарний дух підхопили й пекельні спортивно-карнавальні перегони. Команди змагалися в спортивних завданнях. Атмосфера була сповнена драйву та енергії. Фінальним акордом стало спільне частування борщем, де всі учасники свята зібралися разом, щоб насолодитися традиційною стравою.